Вихованці дошкільних навчальних закладів та учні перших-четвертих класів загальноосвітніх шкіл Тячівського та Рахівського районів мали змогу позмагатися на кращий вертеп та виконання колядок, хоча цьогоріч обійшлися без номінацій. Подарунки отримали абсолютно усі учасники, адже вибрати із-поміж стількох справді талановитих та оригінальних колективів було б дуже складно. Цьогоріч в сьоме завдяки підтримці народного депутата України Василя Васильовича Петьовки ми провели конкурс «Коляди». Конкурс, який чекали, до якого готувалися, і конкурс, який, звичайно, не залишив нікого байдужим, конкурс, який дав змогу знову відродити нашу коляду. Діточки готувалися батьки, готувалися музичні керівники. З Новим роком, Різдвом Христовим, побажати вам міцного здоров'я, молодці. Рахів, тут ясеня, я думаю, особливо такий край, який не втрачає і підтримує свою автентичність цього краю. Таких колядок, як ясеня, то практично ніде не почуєш. Ще в книзі Шестерика Донниківа написано так, що доки уходять діти у кукуце на живний четвер, і доки уходять колядувати, доки злий цар Арідник не може знищити цей гуцульський народ. Вся наша сила у тих традиціях, у пастці гуцульській, у гуцульській коляді. Окрім традиційних, нова радість стала, добрий вечір тобі, пане господарю, у Віфлеємі новина, коли ясна зірка, учасники дивували присутніх і рідкісними колядками. Участь у такому святі різдвяної колядки для дітей – подія незабутня, кажуть педагоги. Вони старанно вчать ролі та тішаться можливості себе проявити. Діти дуже з радістю беруть участь у виступі, навчаються традиціям українського народу. Дуже рада, що є такий фестиваль, коли діти ознайомлюються із традиціями святкування Різдва. Це об'єднує родину, об'єднує людей, це дає поштовх знайти таланти, єднає душі, серця. І наші діти теж дуже старанно готувалися до цього, вони дуже працювали над тим. За словами учасників, зимові свята вони обожнюють, а колядувати ходять із великим задоволенням. Куди ходиш колядувати? До бабки на Василицю. Каже, що я розумний та дає гроші мені. Добрий вечір тобі, пане господарю. Радуйся, о, радуйся, землю, син Божий народився. Застеляйте столи, там всі з катетями. Радуйся, ой, радуйся, земля, син Божий народився. Можна зібратися цілою сім'єю, похреститися, піти в церкву. Я люблю Різдво, тому що тоді дуже весело, збирається вся родина. Участь дітей у таких заходах вкрай важлива, адже це свідчить про збереження традицій і культурний розвиток малечі. Мета цього заходу – збереження традицій, свято для дітей, для батьків. Як ми бачили, сьогодні діточки готувалися, вбрання сценічні були, декорації хороші були. Взаємозв'язок поколінь, розвивається усна народна творчість, а також збереження тих традицій і надбань нашого рідного краю у наступних поколіннях. Для багатьох малюків участь у Віфлеємській зіронці – це перший досвід на великій сцені, який поєднав дитячу майстерність із умінням зберігати та відтворювати народні традиції. Виступи дошкільнят та учнів-початківців вражали декораціями, майстерністю, безпосередньою дитячою щирістю та відвертістю. Загалом у Рахівському районі за 3 дні проведення фестивалю, етапи якого проходили у Ясіня, Рахові та Великому Бочкові, взяло участь близько 600 вихованців ДНЗ та учнів загальноосвітніх
місцевих шкіл. На Тятівщині фестиваль триватиме і наступного тижня. У цьому районі, починаючи з 10 січня, колективи для того, аби колядувати, збиралися у Тячеві, Буштині, Нересниці, Дубовому. На Тячівщині у Вифлеємській Зіронці загальна участь юних колядників більше 800. Жоден із маленьких колядників не залишився без солодощів, а до своїх навчальних закладів вони повезли корисні і цінні подарунки від народного депутата України Василя Петьовки.